Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Є один, що я казала, то зокрема генерація перетворення відео на коротке. Бачите, ось тут є час, який дається. Давалося 100 хвилин, якщо я не помиляюся, бо було завантажене одне довге відео і одне коротеньке відео. Вони ось тут визначають, ну швидше ця програма, це перетворення, воно позиціонується як для соціальних мереж, для створення таких вірусних роликів, які би ну швидко переглядалися, ще там для підняття соціальних мереж. Хоча можна десь і з великого відео, якщо там потрібно щось згенерувати, зробити маленьке. Зараз. Я покажу, що в мене вийшло. Собі здається. Для того, щоб створити, ви вставляєте зверху, зараз я повернуся, покликання із Ютубу, я вставляла з Ютубу, ось дивіться, було одне відео, видно, одне відео на 51 хвилину, одне відео на 9 хвилин і на 8 хвилин. Ну, наприклад, це я брала те, що плюс-мінус зараз сучасні, ну, історичні дати, які підходять, пробувала, що воно получиться, чи можна буде його використати. Ось воно мені його згенерувало. Ну, велике відео зараз. Пам'яті Голокосту. 27 січня 1945 року радянські війська увійшли до одного з найбільших нацистських концтаборів, який розташувався поблизу польського міста Освенцима. На той момент у ньому залишилося більше 7,5 тисяч покинутих в'язнів. Ну, тобто це він з того більшого відео вибрав такий кусочок. Він розбиває його на декілька відео. Наприклад, це він рахує, що більш краще, воно його оцінило 86, тут 84, це 81 і навіть 78. Це ось такий був початок саме відео «Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту». Його можна завантажити, воно завантажується теж. І потім собі вже там поширити і зробити. Ось тут зараз я. Можна. От бачите, ось тут є. Тут можна своє завантажити, те, що ти маєш на комп'ютері. А ось сюди, от зараз навіть зараз попробую. Ну, трошечки часу займає. Треба почекати, в залежності від з того, наскільки довге відео воно генерує. Я, наприклад, вставляю сюди. Тут є, бачите, що воно генерує. Просить вибрати ще крім того. Зараз, от що я вже як безпосередньо, є стиль, вибрати стиль. Я, щоб тут вони всі можу перекласти. Якесь караоке, поплін. Я вибирала просто і глибокий. Ще є мозі, звірячий. Ну, ось такі різні стилі. Ви їх можете ну, обрати будь-який стиль. Тут додати лише підпис без вирізання. Там можна з вирізанням. І так само бажана довжина кліпу. Авто до 3 хвилин, тут є 30 секунд. І ось ці роки. Відео різні, бо я вибирала 30 і 60. І 90 до 3 хвилин. Ще є 5-10 хвилин. Вчора буквально не було, сьогодні, бачу, появилося, бо вчора не було 5-10 хвилин, було 3-5 хвилин бета. Ну, я так розумію, це пробна версія, щось вони там додають. Тобто ти з цього вибираєш, ну, наприклад, давайте, я не знаю, 3-5, ну, це буде задовго, 90 вибір кліпів, які перед 3 хвилини потребує більше часу для обробки, пише. Ну, це ми заберемо, 93 хвилини, і тут тоді називаєте один тримати кліп в один клік. Воно пише ось таку якусь програму свою, це воно ні на що не впливає. Потім переходиш, ось історія використання кредиту, і там ти вже побачиш свій готовий кліп. Ну, зараз давайте я вже на цьому припиню демонструвати, якщо до кінця, я потім покажу, що з цього вийшло. Ось Богдан Хмельницький, видно, так? Перепрошую, Богдан Хмельницький, ось бачите, воно тут згенерувало, зверху воно показує якби найкраще по оцінці, ну, тобто найвищу, де воно оцінює, ну, і там далі тут воно згенерувало тільки два, бо не великий час.
Богдан Хмельницький, перший гетьман вільної України, реформатор і фундатор української державності. Саме він вперше надає терміну Україна політичного звучання. Саме за його гетьманство Україна розпочинає відлік як держава. Про єдину і нероздільну Україну аж до перемишля та кордонів Київської православної митрополії неодноразово говорив і попередник Богдана Хмельницького Петро Сагайдачний. Проте саме Богданові вдалося закласти фундамент гетьманщини. Ну тут одне, тут вже він розділив, тут вже урочистий в'їзд. Визначальним у цьому стала тріумфальна зустріч гетьмана війська Запорізького у Києві. 2 січня 1649 року Богдан... Ну ось таке відео більше, воно розділило його на два невеличких. Ну ось таким можна попробувати плюс-мінус щось, що з того вийде. І додає субтитри, якщо десь комусь там потрібно. Ну,